Bet Ukraine. Преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. От бачите, маленький гвинт Києва, як він там про себе казав, судді махав своїми, прости господи, накаченими, не буду казати чим, руками. І отакий останній цвяшок чи два одразу в кришку його труни і забито було напередодні. Ці всі перелякані кажуть, що робить, куди діватися. То треба було раніше думати, що робити. Який дійсно цей ефект на них спричинює і наскільки демонстративне і місце ліквідації воєнного злочинця та зрадника Києва, які воно процеси може запустити і усвідомлення в дедалі більшої кількості як зрадників, так і взагалі представників кремлівської верхівки, що безпечних місць не те, що нема, а їх уже ніколи і не буде. Ліквідація Києва, вона має медійний ефект, доволі значний, ми це бачимо. Він розповсюджується передусім в Російській Федерації, там зараз і про це тільки що був сюжет Царьовим. Царьов це визнав, і не тільки Царьов про це каже, про всім тим українським політикам, про російського нахову, скажімо так, які зараз приїхали до Москви і до Російської Федерації, так само, як і російським експертам, російським блогерам, там, політологам, які демонструють антиукраїнську позицію, в тому числі і на російських телеканалах пропагандистських, треба зараз стерегтися. Тобто там є рекомендації стосовно того, щоб вони потурбувалися щодо охорони, щодо власної безпеки і таке інше. Тому медійний ефект, він, як кажуть, дуже помітний. І якщо ми кажемо взагалі про роботу українських спецслужб, а оскільки зараз основна версія, що це була робота СБУ, то Царьов, знову ж таки, під ранок, він так само наразився на проблеми в свій час. Зараз бачимо Києва. До цього тут воно не має жодного відношення до окремих постатей, але Северомузький тунель, який був підірваний на минулому тижні, це теж, в принципі, зараз є розуміння, що це може бути робота спецслужб з України. Тому ми бачимо, що диверсійна мережа працює на території Російської Федерації, і ці побоювання про те, що хтось може бути наступним, вони доволі мають під собою підґрунтя. Тому їхні страхи, вони, в принципі, є реальними. Пане Денисе, Віталій Портников, журналіст, публіцист, ведучий, каже, що фактично демонструє ліквідація Києва те, що ось такі подібні до нього, вони є для кремлівського режиму такими цілями в тирі. Їм просто їх не шкода, і вони їх отак виставляють, так ще й, може, перевіряють, промацують, наскільки сильно далеко можуть руки українських спецслужб дотягнутися. Чи дійсно це так? Ну, це одна з версій, але тут, знаєте, можна домацитись до такого рівня, що руки українських спецслужб можуть дотягнутися до когось такого, який буде сприйматися доволі болісно вже російською владою. Тому тут таке промацування, воно може для них закінчитися погано. Ну, поки що ми бачимо, що йде відпрацювання по тих зрадниках, які, в принципі, планувалися до того, щоб зайняти керівні позиції в Україні, у разі, якби Російська Федерація здійснила б успішну сторону. Тобто, якщо Київ було б взято в свій час, то і Царьов, і Києва, і, очевидно, Медведчук, до речі, теж, в принципі, непогана ціль для подібних заходів, вони могли б зайняти керівні позиції якраз в новому українському уряді, яке повністю було б маріонеткою Кремля. І зараз ми бачимо, що поступово ці постаті вони прибираються. Ну, тому ми можемо легко прорахувати, хто може бути наступним. Назвати інших людей, які, скажімо так, виконували російський порядок денний. І саме цим людям зараз треба обертатися назад. Пане Денисе, а представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов пропонує їм інший шлях, каже, здавайтеся в руки українському правосуддю, так ви і уникнете кулі в лоб, і буде вам регулярне харчування триразове. Але чому мені здається, що вони на цей варіант не підуть? Ну, навіщо їм це робити? Зараз вони непогано себе почуваються в Москві, в Російській Федерації, і кожен з них, очевидно, думає, що якщо щось станеться, то не з ним. Це, так би мовити, звичайна людська логіка. Кожен з нас думає, що якщо може станеться погано, то не з нами. І так само думають і вони. Ну, то краще поки що добре жити і нормально себе почуватися. В будь-якому разі, якщо хтось з них вирішить здатися, то їм не буде краще, скажімо так, під наглядом наших силовиків, ніж зараз десь в Москві в елітних житлових комплексах.
Але поки це все поки що, і мають вони розуміти, що це все зовсім не надовго. Президент України Володимир Зеленський повідомив напередодні в своєму зверненні до лідерів країн групи Семи, де він виступав, що російський диктатор Путін збільшив тиск на фронті, щоб вгамувати зростання невдоволення росіян відсутністю перемог перед своїми оцими путінськими виборами, які вже офіційно назначили на 17 березня. Ну, ми з вами неодноразово, пане Денисе, говорили, що зараз багато порухів російської окупаційної армії, зокрема й на Авдіївському напрямку, мають політичне навантаження і політичний сенс. І ось президент України перед світовою спільнотою підтверджує теж наші з вами припущення. При цьому додає, що українські сили витримують удари, а Путін не виграв жодної операції за цей рік, що дійсно так і є. То він, як ви думаєте, отак до виборів буде тиснути, а потім що? Ну потім хіба не продовжить, поки такі короткострокові плани собі політичні може будувати кремлівська верхівка? Ну, до виборів нарячого вистачить. В принципі, з таким рівнем втрат. Ну, неможливо тиснути жовтнями, фактично кажемо. Так, жовтень, листопад, грудень. Півроку неможливо тиснути постійно. Тобто, ну, десь має бути оперативна пауза. Таким є закон ведення бойових дій. Якщо такий рівень втрат жахливий там, то, ну, це ж воно має значення, це ж воно впливає на морально-психологічний стан. Ну, скільки ще вони можуть тиснути в такому темпі? Місяць, два, ну, не до березня. Очевидно, цілі якісь є середньотермінові, перед Новим роком вже досягти якихось результатів. Ну, більше, хоча б перед прес-конференцією Путіна, яка має відбутися через тиждень, де він, очевидно, може заявити про якісь там успіхи чи неуспіхи, про свої політичні амбіції стосовно висування на наступний президентський термін. Є такі прогнози. Очевидно, ще треба щось піднести до цього терміну, до цього часу. Ну, залишився тиждень. Ну, зараз, очевидно, будуть якісь найбільш суттєві, там, найбільш серйозні штурми, які можуть призвести, з точки зору Кремля, до якихось результатів. А після того, якщо це не відбудеться, ну, будемо дивитися, як далі буде ситуація розвиватися на фронті. Пане Денисе, наші бійці кажуть, ситуація критична, дійсно пруть, і багато кидають людей і масово атакують, але ні про які можливості і ризики того, що Авдіївка буде здана, навіть не йдеться, і польові командири не дають таких ніяких розпоряджень, іде на місцях. Чи зможемо втримувати і наскільки критична ця ситуація дійсно? Ну, чи зможемо втримати, чи не зможемо, це питання складне. Я можу сказати, що зможемо. Чи не зможемо, ну це абсолютно, скажімо так, буде віддалено від реальності. Все залежить від того, в якому стані далі буде наступати противник, на яких напрямках і чи зможуть втримати наші хлопці свої позиції. Поки що вони їх стримують, тобто вони тримаються. Але ситуація там складна, оскільки прострілюється логістика. Тобто, якщо ми подивимося на мапу і побачимо, яким чином там побудований зараз фронт, то ми зможемо зрозуміти, що логістика до Авдіївки зараз доволі ускладнена, оскільки, ну, скажімо так, це горлышко від пляшки, воно дуже вузьке, по якій зараз вона зараз доставляється до людей, які зараз обороняють Авдіївку. Плюс ворог там тисне по всіх напрямках, то він тисне він із півдня, із півночі, він тисне в районі Авдіївського Коксахиму, він тисне з боку Авдіївської промки. Тобто зараз він намацує слабкі місця під Авдіївкою, і не лише під Авдіївкою, там є ще кілька інших напрямків, це і Бахмутський напрямок, і Лимано-Купінський напрямок, і зараз вони про Вугледар почали згадувати, що там треба ще під Вугледаром натиснути. Тобто вони зараз шукають слабке місце. Тому ситуація складна, і тут важко не погодитися з хлопцями, які про це кажуть. Пане Денисе, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», наш колега Олександр Коваленко, говорить про те, що кидають, зокрема, на Куп'янському напрямку росіяни підрозділи «Шторм-В», які, так би мовити, є реформованим видозміною ПВК «Вагнер», але про «Вагнер» там немає вже навіть згадок, тому що його повністю зараз закінчують, точніше, це інформаційне затирання із медійного простору і не лише Російської Федерації, із військової, але це, по суті, колишні головорізи ПВК «Вагнер». При цьому додає Коваленко, що Путіну би час починати ходити під себе, тому що Шойгу фактично повністю монополізував зараз військове коло і військову сферу в Російській Федерації. І коли був Пригожин, Уткін, ті хоч якось балансували, а тепер все в руках одного амбітного тувинця. А чи дійсно Путіну треба ще один чемоданчик готувати, ще одну свою валізку? Чи в Шойгу є якісь політичні амбіції, чи може навіть і військові? Наскільки він може стати загрозливою фігурою для Путіна, бо якось про це не сильно і замислювалось до тепер.
Ну, я з вами погоджуюсь, про це не сильно і замислювалося. Тобто Шойгу вважався такою, знаєте, вірною собакою Путіна, який повністю виконує його накази і відпрацьовував, скажімо так, всі його забаганки. Крім того, Шойгу він повністю підтримував Путіна щодо його рішення про широкомасштабне вторгнення до України. Там серед оточення були різні думки, але Шойгу був якраз такий, хто повністю його підтримував. Він запевняв про те, що російська армія готова до подібних дій. Ну, виявилося трошки інакше. Чи є в нього політичні амбіції, чи нема? Ну, поки що це не проявлялося там. Будь-якої його політичної амбіції стосовно того, хоча в порівнянні з тим, що мав Пригожин у себе на умі. Але це не означає, що вони не можуть з'явитися. Хоча, чесно кажучи, я собі слабо уявляю, яким чином Шойгу міг би на сьогоднішній день їх проявити. Але якщо це станеться, це буде дуже-дуже, знаєте, тут треба буде дуже багато попкорну закупити для того, щоб подивитися на політичне протистояння між Шойгу та Путіним. Зважаючи на те, що так справді у Шойгу є ресурс у вигляді військових формувань. Інша справа, наскільки вони будуть для нього вірними. Тобто там теж може бути такий розкол про те, що там одна частина армії може там, скажімо так, підпорядковувати Шойгу. Хоча він дуже непопулярний в Збройних силах Російської Федерації. Його там називають тувінським чмом, алініводом і таке інше. Тобто тут, знаєте, таке питання складне, можна пофантазувати, є поле для фантазії. Є. Ну, будемо стежити і розвивати періодично цю тему. Остін зустрівся з Умєровим в Пентагоні за закритими дверима. За повідомленнями самого Пентагону, Міністерства оборони США, базувалася ця дискусія на розмовах, які відбулися минулого місяця в Києві, включала, коли був Остін, нагадаю, з візитом, і включала стратегічні цілі України на наступний рік і довгострокове планування. Ось так. Ну, і Остін оголосив, що вже це 52-е вилучення зброї і обладнання запасів США відбувається, буде передано нам. Я нагадаю, що нам невеличке, але пакет допомоги чергові напередодні також виділили від Сполучених Штатів Америки. Які питання могли обговорювати, чи і тактику, і стратегію, наскільки важливо, що йде така дискусія, і наскільки все-таки зараз небезпечно, що ось ці пакетики допомоги можуть стати якимись останніми, чи поки зберігаємо спокій? Ну, спокій завжди треба зберігати. Там ще залишився якийсь залишок по тій програмі, по якій передається цей пакет допомоги, він складається, він десь плюс-мінус 5 мільярдів доларів. Хоча для війни, ну це не те, що крапля в морі, це крапля в океані, я кажу, для потреб тієї війни, які ми зараз ведемо. Небезпека така зберігається, на превеликий жаль. І тут абсолютно тут не варто цього приховувати, оскільки, як ми знаємо, вчора Сенат не виніс на голосування законопроект щодо підтримки України, Тайваню та Ізраїлю. Ну, зокрема, Україна нас в даному випадку хвилює, хоча і на Ізраїль, і на Тайвань ми теж дивимося, але... Чудово розуміємо, що для нас важливішою є наша країна. І від цього залежить, багато що залежить, і будь-які стратегічні обговорення, які зараз відбуваються між паном Умєровим та Остіним, вони безумовно важливі, і необхідно підтримувати цей контакт між українськими та американськими урядовцями, але все впирається в допомогу. От якщо буде фінансування ухвалено, тоді можна ще стратегічно планувати. Якщо його не буде, ну, то, відповідно, на превеликий жаль, це залишиться на рівні розмови. Будемо сподіватися, що все-таки, як каже і наша посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, що, можливо, навіть впораються до різдвяних свят, і все буде із цим гаразд. Пане Денисе, дякую вам безмежно від душі за ваші коментарі, за вашу роботу та позицію. До наступних, сподіваюся, швидких зустрічей. До побачення. До побачення. Денис Попович, військовий оглядач, був разом зі мною, друзі.